Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. Сьогодні відбувся другий повторний аукціон з продажу цілісного майнового комплексу ПАТ «Миколаївський суднобудівний завод «Океан». Цього разу результативно. Його продали за 122 із хвостиком мільйони гривень, хоча початкова ціна була набагато вищою. Про це сьогодні поговоримо також. А головне, коли завод почне працювати, як швидко можуть бути погашені борги і зарплати. У нас в студії ліквідатор ПАТ «Миколаївський суднобудівний завод «Океан» Ірина Сербін. Добрий вечір. Вітаю вас. Якщо у вас є запитання, побажання, телефонуйте. Номер студії 76-92-33. У нас залишається трошки менше 25, можливо, 24 навіть хвилин. Ну, по-перше, я вас вітаю. Дякую. Що там, як там буде далі, ще невідомо, але я міг стежити за тим, наскільки це складний і тривалий процес, починаючи від того моменту, як ви 2,5 роки тому приблизно так стали ліквідатором підприємства. Мабуть, на початку покажемо відеосюжет стисло про основні події того, як сьогодні відбувався аукціон, а далі повернемося до обговорення. Будь ласка. Участь в аукціоні взяли два претенденти. В результаті торгів з можливістю зниження початкової вартості оголошена сума з 1 мільярда 163 мільйонів була покроково знижена до 93 мільйонів, після чого учасники аукціону почали змагання. Остаточна сума склала 122 мільйони 195 тисяч гривень. Покупець – ТОВ «Торговий дім Аннона». Його директор Ігор Волошин з 2016 року очолював раду кредиторів заводу «Океан». Завод «Океан» буде будувати кораблі. Як би хто не хотів знищити українське суднобудування, як би хто не хотів би, щоб Україна не, щоб вона не відродила славу виробничу саме кораблебудування, їм нічого не вдасться. Призначений судом ліквідатор підприємства Ірина Сербін подякувала працівникам заводу і нагадала, що наступний етап її роботи не менш важливий. Йдеться про організацію процесу з повернення заводчанам боргів із зарплати. Далі нас чекає жах, ще більша війна, ніж була до цього, але я впевнена, що дорога осіліть ідучі, і ми будемо йти вперед, рухатися вперед. Я дуже вдячна саме вам, тому що в найскладніші моменти судів в апеляції, тих моментів, коли, ну ви ж розумієте, що мені так само, як людині, яка відповідальна за весь процес, і погрожують і фізично, і морально, і всіляко. Сума боргів із зарплати океанівцям – близько 90 мільйонів гривень. Наталії Гавриловій, яка працювала помічником начальника технічного відділу заводу, не доплатили 80 тисяч гривень. Ми їх не вкрали, ми не десь їх не просили, ми їх заробили. І ми їх дуже довго чекали, сподівалися, і вже так і молилися. І де ми тільки не бували, скільки у нас тут церков у Миколаїві, ми ходили у кожну церкву і молилися, щоб нам ці гроші якось повернули. Ліквідатор ПАТ «Миколаївський суднобудівний завод «Океан» Ірина Сербін напередодні аукціону повідомляла про можливість провокації з метою зірвати торги. Тому поблизу підприємства чергували співробітники поліції та рятувальники. Жодних ексцесів не сталося. До речі, хто міг бути зацікавлений у тому, щоб зірвати торги? Ну, в першу чергу, це представники так званого акціонера, офшорного кіпрського акціонера, який має своєрідне коріння. Це компанія Zonal Operations Limited, яка буквально напередодні цього відкритого аукціону робила її представник пан Ігор Ігнатов, робив відповідні заяви, які ми всі бачили в пресі, намагався звинуватити всіх і вся у всьому, чому тільки можна. І дякувати Богу, що сьогоднішній аукціон відбувся спокійно, тихо, нормально, так, як це мало би бути в нормальній цивілізованій країні, як на мене. Тому... До речі, я сьогодні згадував про те, що сталося трошки більше 2 років тому, коли Генеральна прокуратура України разом з спецпідрозділом «Альфа» захопили завод для того, щоб не сталося того, що сталося нарешті сьогодні. Так. Що змінилося у ставленні правоохоронців? Знадобилося дуже великий час для того, щоб довести правоохоронцям, і за що їм теж дуже вдячна, довести ту ситуацію, що їх, напевне, було введено в оману, надано їм недостовірну інформацію, і завдяки всім тим процесам, які відбувалися, довелося знайти ту істину і показати правоохоронцям, що ситуація не така, як її було змальовано представниками акціонера в 2016 році. На жаль, ми втратили досить багато часу,
Ми також втратили багато майна, тому що є розкрадання майна так званими відповідальними особами на балансову вартість понад 40 мільйонів гривень. Це величезна вартість, мені навіть страшно уявити, яка ринкова вартість. Але, слава Богу, сталася та ситуація, яка сталася. Майно було повернуто мені як ліквідатору 28 лютого, була проведена нова інвентаризація, було здійснено всю ту підготовку, повернуто процедуру ліквідації в законне правове поле. І сьогодні ми дійшли нарешті до другого повторного аукціону, де відбувся продаж, які ми сьогодні бачили. До речі, я хотів би, можливо, трошки для того, щоб заспокоїти глядачів, котрі менше знайомі з ситуацією. Навіть ваша посада ліквідатора, вона багатьох лякала одразу, тому що враження таке, наче ви просто маєте ліквідувати підприємство і все. Можливо, на цьому навіть грали ті, хто виступав проти цього процесу. Насправді, для чого це робиться і куди підуть кошти? Процедура ліквідації – це дійсно якесь тобто кожного підприємства є своя історія. Воно, як і будь-який живий організм, народжується, розвивається, має якийсь там відповідний період найкращого розквіту і занепадає. На жаль, це така якби історична практика, яка складається роками. Те саме і сталося з ПАТ МСЗ «Океан». На відповідному етапі є у всьому світі діють процедури банкрутства. Тобто процедура банкрутства має тривати, процедура ліквідації, близько року. За цей рік має бути сформовано реєстр вимог кредиторів, тобто ті суми, які винне це підприємство всім кредиторам. Сформовано ліквідаційну масу, тобто це те майно, яке має бути продано і за рахунок якого погашено кредиторські вимоги. І та людина, яка купить це майно на відкритих публічних торгах, вона має можливість розпочати ведення, розпочати нову сторінку роботи цього підприємства. Так, якщо це буде прописано в інвестиційній угоді? В інвестиційній угоді, так, але або не прописано в інвестиційній угоді, а це, відповідно, там заявляється тим, відповідно, потенційним покупцем, який бере участь в аукціоні і, якщо йому вдається, то перемагає. Це абсолютно нормальна практика, вона працює у всьому світі. Але, на жаль, як в нас в Україні, вона працює з досить такими, як скажімо, затримками. Затримки, які от в нас були затримки на 2 роки, вони нічого гарного не дають ліквідаційній процедурі, окрім того, що акумулюють ще більші витрати по процедурі, розкрадається майно і нічого позитивного з цього немає. Але, як ми бачимо в ситуації з океаном, я маю надію, що ситуація повернулася в те русло, в яке би вона мала повернутися ще в 2016 році. І я маю надію, що той переможець, який купив майно, він взяв на себе величезну відповідальність за долю майбутнього, напевно, суднобудування в Україні. І мені би хотілося дуже, щоб в нього все вдалося. А як ліквідатор, моєю там основною задачею станом на сьогодні буде погашення кредиторських вимог, зокрема, заборгованості перед працівниками ПАТ МСЗ «Океан». Я зараз слухала інтерв'ю пані Гаврилової, її слова про те, що вони молились, вони так хотіли. Тобто, коли ти слухаєш, як людина хоче, хтось купити новий телевізор, хтось купити нову пральну машину, хтось має хворобу, хоче вилікуватись. Це настільки, якісь такі речі, які не лишають байдужими будь-яку адекватну людину. Також є величезна кількість людей, які хочуть працювати. І коли ти приїжджаєш за кордон, великі суднобудівні підприємства, і бачиш там працюючих, розмовляючих на українській мові представників саме Миколаєва, Херсона і ось областей, де суднобудування є основним видом діяльності, чи було, так, то це трошки насторожує, тому що, коли розмовляєш з цими людьми, кожен з них говорить про те, що ми б хотів працювати вдома, зі своєю сім'єю бути. І мені би дуже хотілося, щоб Миколаїв поверталися ті люди, які працюють за кордоном, щоб всі отримали заборгованість по заробітній платі, щоб рівень життя миколаївця в середньому трошки піднявся. Я вважаю, що 92 мільйони – це досить гарна сума для того, щоб підняти навіть сам рівень Миколаєва. Як на мене, то сьогодні такий дуже визначний момент в історії. Думаєте, коли вони потраплять до Так, коли вони потраплять до людей. Тобто підуть працювати містом. Так, підуть працювати містом. Тому що будь-яка людина, яка отримує кошти, звісно, захоче або щось купити, або щось придбати, або якось підвищити свій там соціальний рівень. Ну, я сподіваюся, що на локальному міському рівні не може бути великого зростання цін. Я маю надію, так і не станеться, бо у нас часто так траплялось, коли підвищували пенсії або зарплати. Ой, Боже. Ви щойно згадали про наших корабелів, котрі працюють по всьому світу. Можемо трошки нагадати про те, як працював завод «Океан» раніше. Фрагмент із однієї з програм «Ракурс» за минулий рік. Будь ласка.
Завод «Океан» – наймолодший з потужних миколаївських суднобудівних підприємств. Почав діяти 1951 року і спеціалізувався винятково на цивільних замовленнях. Тут побудовано понад 400 технічно складних суден загальним тонажем більш ніж 4 мільйони тонн. Суховантажі, рефрижератори, балкери, танкери, науково-дослідні судна, комбіфрейтери, контейнеровози, траулери, багатоцільові понтони, буксири-постачальники, в тому числі льодового класу, борові платформи і плавучі крани. Виробничі потужності підприємства дозволяють будувати судна з розмірами довжина до 340 метрів, до 50 метрів завширшки і тоннажем понад 130 тисяч тонн. Поштовх до другого життя заводу після кризи 90-х дали голландські інвестори – компанія «Дамен». Згодом контрольний пакет підприємства купив норвезький «Акер». Великотонажні судна для західноєвропейських замовників, середньотонажні – для «Укрріжфлоту». Завод працював як годинник. І коли 2008 року він потрапив до переліку підприємств, які норвежці продали російській структурі FLC, що створила групу «Vardan Yards», це не викликало тривоги. Всі знали про велику суднобудівну програму, затверджену в Російській Федерації. Пам'ятали, що Миколаїв – місто корабелів не лише в українському, а й в масштабі всього колишнього СРСР. Та й як можна було не повірити? Хоч це і звучить сьогодні занадто кон'юнктурно, за початком знищення океану чітко простежується рука Москви. І в цьому певна паралель з Чорноморським суднобудівним, котрий почав стрімко гаснути після його продажу росіянам, братам Чуркіним. Російський інвестор, можемо взяти це слово в лапки, прийшов на завод 2008 року. Навіть 2 років не минуло після обіцянок росіян, і завод зупинився. Ну, миколаївці добре знають, дійсно, звідки беруться такі паралелі, тому що Чорноморський суднобудівний, після того, як його продали на початку 2000-х років, ну, він і досі не може працювати серйозно, хоч уже і власник інший, тим не менш. Повертаючись до найближчих планів, що покроково, приблизно, хоча б тезами, що найближчим часом має відбутися і... З цих 122 мільйонів, наскільки швидко вони можуть бути, ну, потрапити на необхідні рахунки і скільки повинні зарплати? Близько 90 мільйонів, я пам'ятаю, сума, так? Понад 90 мільйонів, якщо бути точними, це десь 92 мільйони. В мене є список людей, яким винні, це більше тисячі людей. До кінця наступного тижня я озвучу повністю ту програму, за якою будуть люди отримувати відповідні кошти, тому що треба ідентифікувати кожну людину, прорахувати їй ту суму, перерахувати їй ту суму, яку вона повинна отримати згідно рішення суду, яке встановлене господарським судом Миколаївської області. Але найскладніше – це ідентифікація людини, тобто буде розроблений алгоритм отримання, який я озвучу, маю надію, що журналісти мені це ж допоможуть донести до відома всіх миколаївців цю ситуацію. І цей алгоритм буде передбачати отримання в першу чергу тим, хто станом на сьогодні вже готовий їх отримати. І також наступна черга будуть ті люди, які, на жаль, з плином там часу і тієї життєвих історій не дочекалися своєї зарплатні, але мають тих спадкоємців, які в змозі будуть ці гроші отримати. Там теж буде відповідна процедура. Я дуже хочу озвучити її на наступному тижні, покроково кожному, щоб вже було проговорено. Зараз, станом на сьогодні, я здійснюю вже переговори з банківськими установами для того, яким чином і якнайшвидше прискорити дану процедуру. Все інше, те, що стосується розвитку підприємства, це вже будуть питання до нового власника підприємства. Я маю надію, що на місці океану... Вже навесні ми побачимо дещо інше підприємство або початок розвитку нового суднобудування. Дуже мені хочеться в це вірити, тому що я потрапила до Миколаєва там 3 роки назад, і це місто було абсолютно чужим мені. За ці 3 роки, напевно, в таких найскладніших ситуаціях я його не залишила, ситуацію ні з океаном, ми боролися за нього до кінця. І тут величезне подяку хотіла би сказати всьому трудовому колективу. Не можу говорити про це без сліз, тому що люди не те, що підтримували, вони завжди стояли до кінця зі мною. І в ті моменти, коли дуже хотілося, і або з'являлися думки про те, що от так важко, хочеться здатися, там, ну, навіщо мені це потрібно? Звісно, що я собі теж задаю такі питання. Завжди були представники трудового колективу, причому в такій величезній кількості, які підтримували, які там писали смс-повідомлення, які телефонували, які, ну, ви ж з нами, так, з вами і до кінця, і тому я
не можу зрадити людей. Я їм обіцяла в 2016 році. Я звикла відповідати за свої слова. І тому зараз для мене основною задачею це є виплата їхньої заборгованості по заробітній платі. І все-таки дуже би мені хотілося, щоб Миколаїв – дуже класне місто. І я завжди собі задавала запитання, ну чому тут така ситуація, чому так складно? Але мені здається, що завжди найважче почати. Якщо вже є якийсь відповідний початок, то далі вже воно йде само по собі і розвивається. І також приєднуються ті позитивні люди, які розвивають, допомагають і йти набагато легше разом. Також величезну подяку хотіла би також висловити і журналістам всім, миколаївським без винятку, які слідкували з першого дня за ситуацією, які інформували мене про ті питання, які величезна кількість кримінальних справ, які порушені і розслідуються Генеральною прокуратурою, і які в тому числі були, як на мене, тим плюсом, який допомагав змінити думку прокуратури стосовно тієї ситуації, яка є, і не тільки прокуратури, але й всіх правоохоронних органів, які задіяні в цій справі. Саме, як на мене, журналісти відіграли тут дуже важливу роль, тому що вони завжди тримали руку на пульсі тих подій, які відбувалися на підприємстві. Не боялися знімати, там, як вивозили майно з підприємства, не боялися говорити про ті речі, які є, не боялися про це писати. Як на мене, це дуже класно, тому що це допомогло і мені як ліквідатору, і допомогло, в принципі, врятувати підприємство. Про це говорять самі люди, про те, що якби не ця ситуація, то, можливо, би ситуація була зовсім інша з океаном. Але тому я дякую кожному з журналістів, які писали, які давали можливість знати ситуацію більше, глибше. І мені це дуже допомогло. Дякую також. Буквально, перша черга – це люди, котрі досі залишилися в колективі? Ні, це люди, які звільнені були в 2014 році, таких людей немає. Вони були звільнені в 2014 році, але їхня заробітна плата не була їм погашена, і тому було прораховано середню заробітну плату на день початку порушення справи про банкрутство, процедури ліквідації, і станом ухвалою суду зафіксовано їхні суми. Тобто там гарні суми у всіх людей, тобто я не думаю, що ми когось там образили в суді. А друга черга? Друга черга – це фонди непрацездатності. Фонди непрацездатності, там теж гарна сума. Я думаю, що вони теж отримують гарну суму. І далі йдуть бізнес-партнери, котрі чогось недоотримали. Котрі... з ними вже складніше. З ними вже, звісно, складніше, тому що ситуація є досить складною. Звісно, що коштів на погашення кредиторських вимог на ті черги не вистачить. Це вже очевидно сьогодні. Ну, є як є, ринок встановлює ціну. Звісно, що мені би як ліквідатору хотілося б, щоб ціна продажу була більшою, як і будь-кому із пересічних громадян. Але все одно її встановлює ринок. Окрім того, є та складна ситуація, яка склалася, і воєнний стан і нестабільна економічна ситуація взагалі в країні, тому я думаю, що відображається. Окрім того, величезним, дуже великим, як на мене, і я ж спілкуюся зі всіма тими людьми, які цікавилися купівлею ПАТ МСЗ «Океан», які приходили, які оглядали підприємство. Тобто зацікавлених осіб в купівлі даного підприємства було досить багато, але тих, які би ризикнули зареєструватися, сплатити гарантійний внесок в розмірі там 116 мільйонів і зареєструватися, прийти купити на торги, завжди питання закінчувалося тим, коли приходили юристи, аналізували ситуацію і говорили про те, що це величезна відповідальність, а, величезна відповідальність, б, величезний ризик, який абсолютно там неоправданий, і величезні капіталовкладення в розвиток підприємства. Тобто три складові, які завжди гальмували, я так розумію, по прийняттю рішення. Окрім того, величезним мінусом в тій ситуації, яка є, був також супротив опонентів в справі про банкрутство, саме представника Zonal Operations Limited, саме Ігора Ігнатова, тієї всієї команди Шуміла, Морозова і всіх інших, також пана Нємова, ті заяви голослівні, які робилися, то, звісно, не сприяло реєстрації величезної кількості учасників на аукціоні, відбивало одразу потенційних покупців, які би хотіли і могли, напевно, зареєструватися. Тому ситуація є така, як є, і я вважаю, що наявність власника на підприємстві, тобто тієї людини, яка відповідає безпосередньо за майно, це точно не та людина, яка буде, хто б це не був, яка не буде різати на метал, вивозити підприємство, а винятково розвивати його, створювати. І та людина, яка зможе взяти не просто відповідальність, а має горіти тією справою, яку робить, я вважаю, що саме людина з таким запалом зможе це зробити. Дай Бог. То мені би дуже цього хотілося.
Але я вважаю, що кожен миколаївець, який має відношення до суднобудування, може і має можливість зараз включитися в цей процес, підтримати. Тому що неможливо нічого зробити, я по собі знаю, що... Коли ти один в процедурі, якби в мене не було підтримки там колишнього трудового колективу, я би, ну, чесно, не змогла зробити абсолютно нічого. Тобто, тому що має бути підтримка. І підтримка, яка є от на рівні людей, вона повинна бути максимальною. І в миколаївців зараз унікальний шанс відродити суднобудування, відродити судоремонт. Це буде складно, нелегко. І я абсолютно чітко розумію, що... Це нереально важко. Це те, з чого потрібно буде почати з самого низу і пройти в самий верх. Але я думаю, що це можливо. В миколаївців є такий стержень, бажання щось робити, розвиватися. І як на мене, то от миколаївці в 2015-му моєму році, коли я приїхала сюди, і зараз вони навіть підсвідомо зовсім інші люди. От вони дуже змінюються, як на мене, і це дуже помітно. Вони настільки стають нам... Ну от максимально там проукраїнськими. Я коли приїхала на підприємство, я розмовляю українською, і дуже багато представників на засіданнях і на зборах людей. Ну там пишуть мені смс під час виступу про те, що а могли би ви розмовляти на русском, тому що ми вас плохо розуміємо. А зараз вже по збігу там 3 років, там ходіння по судах разом, спілкування, абсолютно змінюється ситуація. І питання вже, там, коли я переходжу вже з кимось і розмовляю на російській, тому що хтось звертається, мені вже навіть відповідають українською, тобто вже настільки звикли. І мене це теж дуже радує. Також в миколаївців з'являється інший запал. Тобто навіть в людей сьогодні, там горіли очі, з'явилася якась надія. Тобто і маю надію також, що все вийде. У нас залишається десь 1,5-2 хвилинки. Ви, працюючи з океаном, набули нового для себе досвіду. Я так розумію, що раніше ви суднобудуванням не стикалися. А подібні ситуації на підприємствах, подібні ліквідації із таким протистоянням, такою протидією траплялися вже у вашій практиці? В моїй практиці не траплялося. Це перше підприємство, воно унікальне підприємство, воно одне з найбільших банкрутств взагалі в Україні. І та специфіка, яка була, тобто те протистояння, скажімо так, проросійське, воно проспоглядалося в цій справі від самого початку, і ми його мали навіть вчора під час цього відео, яке було показано, це просто апогей якоїсь абсолютно ненормальності, неадекватності, яка може бути. Тому, певно, ні, але це дуже класний досвід, і я маю надію, що таких складних банкрутств в Україні буде менше. Вони будуть більш цивілізованими, більш правильними, і не буде потребуватися 3 роки для того, щоб закінчити те, що можна закінчити за рік. Це правильно, це нормально. Я вважаю, що Україна має перейти на цивілізовані, правильні правила, які передбачені законодавством, не відступати від них, не протидіяти, не зловживати, і всі структури мають виконувати свої функції, які передбачені чітко, правильно і в інтересах виняткової України. Я вам дякую. Дякую за всі слова, за небайдужість. Сподіваюсь, побачимо вас уже з більш приємними новинами також у цій студії. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.